сонечко у море сідав, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять, червоні іскри блискучі, і ясним огнем мерцять, немов блискавка сенної тучі. А де корабель вас пробіг, дорога там довга і широка, білій, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока, рожевий пінистий край. То іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.